Бажаю міцного надяру на зв'язку. 28 лютого по зимі, і то найкраща новина для Бахмуту. Нарешті не тече, нарешті вночі не є так зимно, і нарешті прийшла весна, якої ми дуже чекали. Коротенько, станом на 16-ту, сьогодні ворог вирізняється підвищеною вогневою активністю засобами РСЗВ та артилерії. Час від часу з'являється і авіація, то вже звичне явище. Суттєвих успіхів у штурмових діях по жодному з напрямків не реалізовано. Потуги здійснюються постійно, то вже звичний стан справ, але відповідний отримують зустріч воїнів ЗСУ. Складною залишається ситуація на північному флангу. Там нема куди їй бути нескладною. Ворог мріє перекрити в'їзд до Бахмуту і докладає всіх зусиль, щоб взяти під вогневий контроль ту смугу дороги, відому як дорога життя. Наразі доповідаю, станом на 16-ту годину, плюс-мінус, не бачу годинника, 28 лютого, останній день цьогорічної зими, не є Бахмут в ніякому оточенні. Прошу з цього приводу не розвивати зайвої риторики. Мабуть, суспільство зараз трохи дискутує, наприклад, того, потрібно нам бути в Бахмуті чи не потрібно. Повірте мені, командування знає краще, що робить, і ми тут будемо рівно стільки, скільки буде в тому потреба. Дорога залишається в'їзна небезпечною, тож майте на увазі, вона не під вогневим контролем, вона під ймовірним вогневим впливом. Це згідно технічних характеристик і можливостей тих чи інших засобів. Складно пояснив, окей, є ділянки, котрі потенційно можуть прострілюватися тими чи іншими засобами, турами, до прикладу, класично застосованими ворогом, по цілям, що рухаються по тому відрізку шляху, забезпечуючи відповідне виконання бойових дій та логістики. Якихось інших більш різких симптомів, що свідчать про покращення ворожих позицій стосовно взяття Бахмуту у облогу, немає. Дивіться на мапи з холодною головою. Не малюйте собі зайвих сюжетів. Ситуація знаходиться на позиціях під контролем тих підрозділів, що боронять на сьогоднішній день фортецю Бахмут. І боронитимуть стільки, скільки в цьому буде можливість, потреба та військова доцільність. Окремо хочу доповісти по стану справ навколо закупівлі дронів, бо багато хто цікавиться, особливо з військовослужбовців, котрі очікують ті нічні засоби дрони. Програма нарешті вже структурована у кількісних характеристиках, у ланцюжку доправлення таке інше. То займе певний проміжок часу, зрозуміло, перше накопичення тої кількості засобів. Я нагадаю, ми з вами запланували 80 дронів з теплаками, в результаті вийшли на 265 одиниць. Згідно тої суми, я цю цифру вже називав, згідно тої суми у нас наступна концентрація, це буде 160 дронів з тепловізорами і 105 дронів без тепловізорів, розвідувально-коригувальні. Всі Mavic. Mavic 3T, Mavic 3. Так сума склалася. 265 замість планових 80.
Значить, порахували ми також те, що піде на різні підрозділи. Сумарно на підрозділи піде 189 з 265 одиниць. Наразі у нас близько 50 заявок від різних військових підрозділів. Належним чином то все будемо оформлювати, зрозуміло діло, після прибуття партії до України і відповідно їх анонімізації. Бо працювати з дронами, з тепловізорами зараз треба після апаратної анонімізації, а не програмної. Це багатьом з вас зараз ні про що не говорить. Я говорю це тим, кого це стосується. У більшості вони це знають, що в нових дронах тепловізійних застосовується новий вид прошивки. І знають, де її роблять, хто її робить, але мусимо розуміти, що трохи часу займає, бо інтегрують до оплати. Таким чином, проєкт нашими спільними зусиллями структурований. Весь ланцюжок руху коштів та логістики з'ясований. У добру путь. Докладемо всіх зусиль, щоб це був найкоротший шлях і термін доправлення безпосередньо до виконавців. Бачите, таке файне сонечко сьогодні у Бахмуті. Якби ще так його не розбирали, особливо останню добу, просто ворог лютує. Це часта хвилинка, коли трошки є тиші, просто криють з усього, що лише мають. Не мають серйозних успіхів по землі, то відриваються по повітрю, розбирають то місто на молекули. Але то є побічні ефекти війни. Та й таке. Передивився перед тим, як виставляти відео, і зрозумів, що і добре, що передивився. Зрозумів, що треба деяку ясність ще раз нести, щоб було все прозоро, бо моя ідея фактично з вирішення питань новоствореної роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Птахімадяра», котру ми анонсували і зараз інтенсивно набираємо особовий склад, продовжуючи виконання бойових завдань, стосувалося наповнення додатковими засобами нічними. І ми з вами, я анонсував збір на 80 дронів з тепловізором, з котрих половина на потреби, запропонував половину, якби цю цифру ми досягли, половину для потреб підрозділу, для створення 10 нічних екіпажів додаткових, а половину роздати військовим частинам і підрозділам, що знаходяться безпосередньо на Бахмуті, ліворуч-праворуч від нас, і з котрим ми взаємодіємо. Результатом стало те, що ми зібрали з вами суму грошей в три рази більше, 30 мільйонів, 28 з котрих зараз сконцентровано на окремому рахунку, його бачите по посиланню. Гроші найближчим часом вже підуть до постачальника. Ми очікуємо ще один транш 2 мільйона від одної з організацій, котра нам його обіцяла. Сподіваюсь, вони не змінили свою думку, і тоді ця цифра вже буде досягнута до тої відмітки, що ми оголосили. Збір, зрозуміло діло, закритий достатньо. На ці 30 мільйонів, це 750 тисяч євро приблизно по курсу Нацбанку, ми вирахували і замовили 265 дронів. Не всі вони нічні, чого? Пояснюю зараз детально, уважно. Я анонсував збір на 80 дронів з тепловізором, на котрих у мене є зайнята квота. Кількість нічних ми збільшили завдяки зібраній сумі до 150. Нам не можуть поставити стільки, скільки ми собі намалюємо. 150 з одного джерела і 10 ще з другого пообіцяли, тобто 160 нічних, 265 мінус 105, 160 нічних і 105 звичайних мавіків 3, що потрібні для денного виконання завдань. Це те, що найбільш застосовується і найбільше втрачається зараз на позиціях як розхідний матеріал. З тих 265 штук 189 буде прозоро з документальним підтвердженням розподілено між підрозділами ЗСУ, Нацгвардії, ТРО та прикордонників тих військових організмів, що зараз боронять Бахмут та його околиці, його південний,
дальній фланг і його північний дальній фланг. Я не можу зараз вам перераховувати ті номера підрозділів, бо по зрозумілим причинам ця інформація не має дістатися тому, кому не має дістатися. А відповідно на момент видачі цих дронів ми зрозуміємо, як правильно відзвітувати. Організми самі відзвітують підрозділи про те, що отримали, а ми то все зведемо докупи. Таким чином 189 засобів піде на цілий перелік підрозділів, понад 50 на сьогоднішній день є у нас зафіксованих підрозділів, і щоб кожному дісталося хоча б по 3 засоби, ми не хочемо збільшувати кількість тих підрозділів. Ну, їх, по суті, десь так і є, так, щоб не поглиблюватись у подробиці, будемо казати. 76 засобів з тепловізором і без тепловізора ідуть на до оснащення засобами новоствореної роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Птахи-Мадяра». 100 новоприбулих людей мають мати достатню кількість засобів для виконання бойових задач. І ще раз нагадаю вам, це лише один вид дронів, котрі виконують завдання в день та вночі на певних обмежених відстанях, на фоні того, що паралельно працюють ударні дрони коптерного типу та крила, працюють дрони камікадзе. Зараз ми застосовуємо від 3 виробників власного виробництва «Мальфари». Ті дрони, що Сергій Стерненко забезпечував збір, вони у нас зараз вже на випробуванні гарно себе показують. І ще один виробник, котрий бажає залишатися не озвученим, теж надав нам свої засоби для того, щоб ми могли, поєднуючи усилля практичного застосування з виробничими можливостями, винайти як найкращий рецепт для виробництва тої єдиної робочої моделі, котра буде застосовуватися вже широкою кількістю військових підрозділів. Крім того, що ми будемо мати четверту модель, на котру United-24 разом з блискавкою і з армією дронів теж збирав певний проміжок часу тому суму, і по моїй інформації гроші вже направлені на закупівлю компонентів, запчастин, отож в скорому часі вони будуть доступні до опробовування, звісно, після цього до широкого застосування їх у бойових умовах. Так, тепер я математику розклав, оті от самі досконалі, що там вираховують собі, вимальовують, беріть, рахуйте, дивіться, є посилання на прайси, котрі я оприлюднив, для того, щоб спекулянти не працювали і не називалися. Є, з моєї сторони, чітко озвучений перелік тих дронів, засобів, котрі ми купуємо, і по яким цінам ми їх купуємо. Є навіть у дрібницях кількісні характеристики підрозділів і кількості на один підрозділ, котрі будуть видані. Це стосується тих, тут, знаєте, ждуни, а там по ту сторону екрана якась концентрація цих, диванних слідчих. В Бахмуті мадяр чи не в Бахмуті, що він не показує свою команду, чи варто відходити, чи не варто відходити, куди вони там гроші збирають, куди відмивають, таке інше. Народ, схаменіться, я вас дуже прошу. Славити Бога, що вас так мало. І за ту частину вас мені соромно, справді. Після війни поговоримо, якщо матимете можливість свої іконки на соціальних мережах повідкривати, щоб ваші писки було видно, тоді послухаємо ваші доводи. А поки не пиздіть. Дивіться, що робить ЗСУ, вірте в нього, і не колихайте людей. Потрібно виходити з Бахмута, не потрібно виходити. Доцільно, недоцільно, де державні кошти, всяке інше. Запхайте, будь ласка, собі в пельку свої гострі, неприємні до сприйняття. Одним словом, зрозуміла та частина, мабуть, котрої це стосується. Чи принаймні почула. Бувайте здорові. Всім майбутньої та й тихої, а Бахмуту, наскільки це можливо, спокійної. За пару годин готуватимося до нічних відпрацювань. То є різні фази, зима, ніч зараз більш така суттєва з точки зору потреб відпрацювання позицій ворога, відслідковування його рухів пересування і відповідно його детоксикація всіми засобами, що у нас є. Очі та жало працюють
на перемогу. На неї ж працює велика кількість різних підозрів, що зосереджені в околицях та безпосередньо у живій фортеці Бахмут з числа воїнів ЗСУ, ТРО, Нацгвардії, спецпідрозділів, прикордонників та інших родів військ, котрі я не назвав у даному переліку. Все буде Україна. А я завжди на зв'язку. Thank you.